Святковою лінійкою та нагородженням найкращого курення урочисто завершилося таборування прилуцьких школярів в рамках першого етапу всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл-Джура». Впродовж 3 днів на території паркової зони Центру творчості дітей та юнацтва 11 команд боролися за перемогу, демонстрували свою фізичну підготовку та командну роботу. Учасники гри «Сокіл-Джура» із захопленням діляться враженнями та виокремлюють те, що сподобалося їм найбільше. Таборування в нас було, звичайно, таке дуже прикольне, класне. Приносили палатки, звісно, там всякі ігри розважали, що могли. Змагання в нас були дуже такі веселі, енергійні. Наприклад, мені понравилося, дуже сподобалася така гра, як туризм. Ми там лазили всякі на канатах. Оце було це дуже, звісно, круто. Молоді та відважні юнаки і дівчата відчайдушно прагнули показати найкращі результати. Адже їм відомо, що загін, який отримає золото, потім буде представляти наше місто вже на обласному етапі всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл-Джура». Надіюся, що вони до 16 травня підготуються, щоб достойно представити місто Прилуки на обласному рівні. Я сподіваюся, такі сильні, сміливі, мужні, вони покажуть результати. Жодні погодні умови чи то складність у виконанні конкурсних завдань, як стверджують учасники, не стали на заваді гарного настрою та командного духу. Вони впевнено прагнули до перемоги, змагаючись у декількох умовних номінаціях – стрільбі, подоланні смуги перешкод, підтягуванні гирі, перетягуванні канату та пластунстві. Отож, по завершенню гри за загальним конкурсним підрахунком журі оголосило переможців. Абсолютну перемогу у грі «Сокіл-Джура» цьогоріч отримав загін гімназії номер 1. Друге місце посів курінь загальноосвітньої школи номер 2. А почесну бронзу здобули учні загальноосвітньої школи номер 14. Усі команди були нагороджені грамотами, медалями та кубками. Ми представляємо рій «Аквавіта» і на даний момент виграли тільки що перше місце на грі «Сокіл-Джура». Ми вже третій рік поспіль займаємо 2 місце, але в цьому році так і зайняли 1 місце. Емоції просто нас зашкалюють. Не знаю, як моя команда, але я дуже рада, тому що я тільки 10 клас, а попереду у моїх друзів 11 клас, і їм здавати ЗНО, я не знаю, як вони будуть, але ми все одно раді. Проведення обласного етапу всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл-Джура» триває впродовж 5 днів. Учасники проживають цей рік, дотримуючись відповідно графіку та, звісно ж, умов, позбавлених звичайного комфорту. Життя табору насичене низкою змагань, правил та козацьких забав. І, звісно ж, відзначення кращих із кращих.